Росія звинуватила місію ОБСЄ, яка працює на Донбасі, у підтримці української влади. Критика з російського боку посилилась після того, як ОБСЄ повідомила про те, що кордон між Україною та Росією за останні дні перетнула рекордна кількість людей у камуфляжі. В останньому звіті організація підтверджує і рух військової техніки. Спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ зафіксували колони військової техніки у 3 різних місцях на територіях, контрольованих сепаратистами. Водночас наша місія не в змозі сказати, якого походження ці колони. Експерти ОБСЄ кажуть, що танки і військові вантажівки, переміщення яких посилилося на Донбасі, не мають розпізнавальних знаків. Київ та НАТО звинувачують Росію у надсиланні підкріплення бойовикам та підготовці до нового наступу. В ОБСЄ скаржаться, що їхні безпілотники навмисне збивають та глушать спецзасобами, аби завадити фіксувати рух техніки. Минулого тижня один із дронів місії потрапив під обстріл, пролітаючи над пропускним пунктом сепаратистів неподалік від Маріуполя.